Вітаємо усіх, хто щойно долучився до ефіру каналу «Дніпро ТВ». Ми продовжуємо цикл суспільно важливих телепрограм в форматі ток-шоу із назвою «Зрозуміти». В цій студії сьогодні ми разом із вами та нашими експертами спробуємо торкнутися ось якої теми. Рашизм – портрет окупанта. Це має знати кожен. Для цього потрібні розум і ти. Мене звати Артур Терещенко, поруч із мною Евгения Гамза. И сегодня вместе с вами мы попробуем разобраться, как же так получилось, что те люди, которых много лет мы считали своими братьями, своими друзьями, на самом деле оказались просто-напросто какими-то нелюдьми. Они убивают, насилуют, грабят, мародерят. Все, что мы видим сейчас происходящее на фронтах, это немыслимо. Но оказывается, такими они были всегда. Просто мы закрывали на это глаза, старались не видеть, не слышать, не понимать. Теперь вы зрозумієте. І з нами допоможуть розібратися во всьому цьому питанні наші експерти. Артур, представь їх, будь ласка. Почнемо з жінок. Праворуч від мене Олена Диса, психологиня, кандидатка психологічних наук, завідувачка кафедри педагогічної та вікової психології факультету психології та соціальної освіти ДНУ. Інша гарна жінка, моя колега, журналістка Оксана Кирилова, кандидатка філологічних наук, виконуюча обов'язки декана факультету систем і засобів масової комунікації ДНУ імені Олеся Гончара. Ну і переходимо тепер до чоловіків. Праворуч від мене вже в другому випуску приймає участь пан Альберт Венгер, історик, кандидат історичних наук, доцент кафедри всесвітньої історії ДНУ імені Олеся Гончара. І ліворуч від мене Євген Щербина, юрист, кандидат юридичних наук, доцент кафедри цивільного, трудового та господарського права ДНУ імені Олеся Гончара. Наше вам вітання. Витаю. Ну и сразу перейдем к теме, к нашей теме «Портрет оккупанта». Сегодня мы попробуем его нарисовать. И я сразу открою маленькую тайну. В конце вы его увидите. Тот самый портрет оккупанта, который видят жители Днепра, который видят жители Украины. Но об этом позже. А сейчас в первую очередь хочется узнать. Послушайте, ведь действительно на самом деле все эти действия, которые совершают сейчас на фронте наши враги, это не новость. Это было и в Германии, когда шло уже освобождение, я имею в виду Вторую мировую войну. Мы видели эти примеры совсем недавно в Сирии, в Алеппо. Мы видели, как те самые наемники, вагнеровцы, показательно человеку, я сейчас просто прошу прощения у тех, кто немножко у нас нервный или еще что-то, но человеку отрубили голову. И это было именно показательно для красоты. Последнее, что видели мы на территории Украины, когда те самые рашисты, русские солдаты, наемники, вагнеровцы просто-напросто отрезали человеку его половые органы, нашему украинскому солдату. Естественно, у меня первый вопрос к вам, Альберт. Когда это началось? Когда в головах у людей появилось то самое, что это можно делать? Исторические примеры, если можно. И покажите нам, какие они на самом деле еще тогда, со Второй мировой. Ну, якщо говорити відверто, то ми з вами свідки того, що війна, і це традиційно, пробуджує в людині самі гірші якості. Тобто все те, що сховано в людини в мирний час, все, що може маскуватися, знаєте, такою суспільними нормами під час війни, все це відкривається. Плюс до того треба додати, що армія – це, як правило, чоловіче середовище, тим паче військове – це середовище, в якому визнають тільки одне – визнають силу. І тут, власне, йде накладання всіх цих речей, і фактично така відбувається дегуманізація. Ну, якщо, знову ж таки, да, ми пропонуємо повернутися назад, то все-таки я б за те, щоб ми вживали більш коректні терміни. Якщо говорили, то говорили радянська армія, да, тому що коли ми ведемо мову про Другу світову війну, то все-таки воювала радянська армія. Да, в ній представники Росії займали значну частину, але окрім них, все ж там були представники України, Білорусі, інших республік. І якщо говорити про звірства, то звірства вони мали місце, да? Відомий пам'ятник радянському солдату, який виносить німецьку дівчинку. Розумієте, трагедія в тому, що солдат справді міг винести цю дівчинку, але за 10 хвилин до цього або після цього він міг зґвалтувати німецьку жінку, він міг щось вкрасти, да, те, що ми називаємо зараз мародерство, розумієте? Адже тоді в повоєнні часи все це називалось майже шляхетним словом «трофей».
Да, і якщо б ви поговорите з вашими бабусями, то вони скажуть, да, були трофейні годинники, були трофейні картини, трофейна машинка швейна. Але якщо ми вже дивимося з нашої точки зору, це вже зовсім не трофій. Да? Це ми говоримо про мародерство. Ну, тут мені нагадує ця ситуація, яка в нас зараз відбувається. Хроніки часів Столітньої війни, коли в англійській хроніці було написано, що майже в кожному англійському, немає такого англійського будинку, де немає французького гобелена. Про що йде мова? Про те, що англійські воїни, які солдати були на території Франції, грабували французькі будинки. Тобто, на превеликий жаль, це трагедія, да, людства в цілому. Говорити про те, що існують більш шляхетні або менш шляхетні солдати, це досить складно, але я хочу підкреслити, що під час війни світ чорно-білий. Да, ми всі знаємо, що світ насичений великою кількістю відтінків, але під час війни вони згасають. І от коли ми закінчиться війна, і ми будемо це вивчати, ми будемо бачити різні відтінки і мародерства, і грабунків оцього соціального, психологічного портрета сьогоднішнього російського солдата. І він буде різний, і різні будуть мотиви. Але на сьогоднішній день я хочу підкреслити, що все-таки ми дивимося через чорно-білі окуляри. Тобто оця оптика, якщо ми її будемо зміщувати, вона все-таки розмиває фокус ворога. Тому мені здається, хорошо, тоді давайте ми зробимо так. Ми ізначально розділимо цю тему на дві ніякі часті. Це морально-етичну і юридичну. Ну, за юридичною ми обратимося к Євгенію. Євгенію, що таке мародерство і чому в Росії, в нинішній Росії, це розрішено? Дякую за запитання. Уже з попередньої теми, яка у вас відбувалася, і один із лекторів говорив, що мародерство, я підкреслюю і підтверджую, що це нормальне явище для Російської Федерації, тобто ніяким чином воно не було, щоб за це було притягнуто осіб, а саме військовослужбовців, до кримінальної відповідальності. Тобто в Російській Федерації це явище таке, як само собою розуміється. Будь-якої відповідальності за мародерство немає. Це стосовно, знов-таки, Російської Федерації. В нас тобто є... країна виховує мародерів, так, і потенційно робить так, аби крокували місяць за місяцем, рок за роком, десятиліття за десятиліттям, і ми маємо через 75 років те ж саме. Да, и мы имеем даже хуже. Получается, что к нам едут на заработки. Ну и давайте глянем видео как раз-таки на эту тему. Добре. Навіщо другій армії світу з аналогавнітами така бідна Україна? Виявилося, що громадян наддержави цікавить все, окрім патріотичних мотивів. І в першу чергу це ресурси України, її продовольство і сировина. А що стосується крадіжок на державному рівні, коли вивозяться тисячами тонн українське зерно, метал, там комбайни, трактори, тобто вся та техніка, яка є дійсно коштовною, то це така політика, яка направлена на це, щоб доставити найбільші збитки Україні і унеможливити хазяйську діяльність на цих територіях найближчим часом. Тому це такий, знаєте, наслідок 33-32 років 20-го століття, коли штучно створився голод, який виливався в голодомор, і таким чином у наших фермерів відіймають можливість обробляти ту землю, на якій вони працювали, і не мати коштів для того, щоб обробляти їх в майбутньому. Ну, тобто, такими діями Росія підкреслює, що вона є державою-терористом, державою-агресором, і що ніякі не юридичні домовленості, ні моральні їх не зупиняють. Звідки ідея? На думку фюрера, українська територія мала забезпечувати життєдіяльність нацистського режиму, годувати Німеччину і будувати її. Ми з трудом вириваємо з моря кілька метрів землі, тоді як в Україні безмежно родюча земля, гумус якої подекуди сягає 10 метрів углиб, і ця земля чекає нас. Від початку окупації до звільнення України від німецьких окупантів осені 44-го року до Рейху було відправлено більше 9 мільйонів тонн зерна. У 2022 році від початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України вкрадено вже 400 тисяч тонн зерна.
Санкціонований грабунок РФ українських земель підтверджують відповідні рішення комітетів агропромислової політики. З офіційного дозволу влади Росії окупанти вкрали фонтан з окупованого Маріуполя. Із Мелітополя, окупованого рашистами у березні, угнали нову сільгосптехніку. У «Агротекінвест» вкрали 27 одиниць техніки на 1,5 мільйона євро. АТБ у Мелітополі перетворився на меру. Будівлю, товари і пакети стали реалізовувати вже рашисти. Пральна машинка в окопі – це класика російського бійця. Холодильники з українською гарантією – зовсім не випадковість. Медобладнання з лікарень, перефарбовані автобуси, які начебто дарують Санкт-Петербургу, грабежі, мародерство, жіноча білизна, спінери. Навіть Третій Рейх собі такого не дозволяв. Того, що робить Мародерська Федерація. Вот и получается, что мы видим то, что видим. Украину используют как ресурс и Украину грабят. К нам едут на заработки. Евгений, смогут ли как-нибудь потом те самые люди, бизнесмены, хозяева предприятий, хозяева зерна, комбайнов, медицинские учреждения получить репарацию и получить деньги за то, что у них украли? Дякую за запитання. Питання є цікавим. На сьогоднішній день хочу сказати те, що саме Україна фіксує на сьогоднішній день дуже багато випадків злочинних дій з боку Російської Федерації. Це говорить про те, що всі ті злочини, які дійсно відбувалися на території України, вони будуть доведені до логічного завершення. І в кінцевому результаті як юридичним, так і фізичним особам буде все компенсовано. Компенсовано саме з того майна, з тих заощаджень, які є на рахунках Російської Федерації поза межами їхньої країни. Ну і ми вважаємо, що і на території країни теж саме буде репарація у відношенню наших громадян, повторюсь, як юридичних, так і фізичних осіб. Будем надеяться, но это всего лишь деньги, намного страшнее, когда это жизни. Елена, вот скажите, как специалист, а как вообще может так получиться, что человек, вот я даже не буду называть его мужчиной, потому что это особь, это просто особь, заходя в дом, в селе убивает мать, насилует ее дочь, при этом на все это смотрит маленький ребенок, которого потом просто-напросто режут на куски. А у этой особи дома тоже есть мать, жена и ребенок. Как может измениться настолько вот мозг, чтобы это можно было сделать? Ну, розумієте, джерелом будь-якої жорстокості і насилля є завжди агресія в психологічному розумінні цього слова, цього терміну. І тут я погоджуюсь з колегою, що під час війни, під час екстремальних ситуацій людина може по-різному себе поводити. І будь-який кваліфікований психолог не зможе передбачити на 100%, як себе людина буде поводити в екстремальній ситуації. Ну і також ситуація, коли в людини з'являється дуже багато грошей, дуже багато влади, це ми знаємо, люди змінюються. І тут треба розглянути фактори, які вплинули на те, що так людина себе поводить. По-перше, фактор – це контингент цих людей, ну, будемо називати окупантів, які зайшли на територію України і були в передмістях Києва і творили отаке страшні такі дії. Тобто переважно, як ми бачимо з інформації, це хлопці, ну, чоловіки з не дуже таких заможних, багатих районів Росії, тобто там, за Уралу. Розумієте, така людина, вона живе, вона не може забезпечити свою сім'ю, вона не може самоствердитися, в неї немає можливості там реалізуватися, як людині, як чоловіку, розумієте? Тобто убійство, як спосіб самоутвердитися? Тут ще підключається інший фактор. Таку людину, вона йде служити в армію для того, щоб, ну, переважно заробити грошей. Тут підключається пропаганда. Тобто вона впевнена, таким людям навіюють, що там в Україні є нацисти. І вони герої. Так, вбиваючи так. Нацистів, вони герої. Ну, послушай, як можна бути героєм, убив ребенка? Ну, от тому, я взагалі що, не... Тому, Чикатіло теж герой? Тому що працює пропаганда, яка створює цей образ героя, який прийшов на сусідню землю визволяти тих, хто розмовляє російською мовою. Ну, спасибо.
спасибо, меня не надо никуда вообще ни от кого спасать, я сама спасусь. І ну, у мене тоді вопрос про пропаганду. Про пропаганду, колега, будь ласка, який саме образ створюється Russia TV стосовно того, хто воює, і як їх нагороджують? Дякую за питання. Дивіться, тут дуже цікава ситуація виникає. Справа в тому, що Росія і сьогодні нічого не вигадує. Вона наслідує. Вона наслідує вже існуючу декілька століть практику створення оцього ідеального образу армії. Ця практика, вона починається ще з 19 століття, коли з'являються перші спроби після рекрутів знайти оцих солдатів, які б добровільно пішли до армії і стали б на захист батьківщини. Треба було щось було показувати, треба було формувати оцю картинку. Згадайте, будь ласка, гусарів. Це блискучі чоловіки, які за якими страждають дуже багато жінок, у яких все гаразд, у яких є час на відпочинок, у яких є гроші. А що було насправді? Ці люди не могли одружитися, бо в них просто бракувало грошей на це. Їм не дозволяли шлюб, тому що було обмеження. Вони були в боргах, вони були інколи були злиднями, вони вимушені були за свій за власний рахунок купувати одяг і все інше, і амуніцію, і все таке. І Оксан, от тоді... я прошу прощення, я вас прерву, но есть один такой момент. Когда были гусары, война была немножко другая. Они такие вышли все на поле, собрались все на поле, повоевали солдатиков, поиграли, а сейчас она другая. А давайте мы применим ваш пример, только возьмем американских солдат, которые воевали в Ираке. И когда в Ираке были определенные случаи, і які вже не були зафіксовані в Афганістані. Так, але ви розумієте, ще за часів Другої світової за гвалтування американському солдату йому могла була бути примінена смертна кара. Її не застосовували, але така загроза була. І вже тоді їх дуже-дуже суворо карали. Росія ніколи не обмежувала своїх солдат. Згадайте бомбараша, він їде з полону, і що у нього в руках? Він в руках тримає глечика, де він його взяв, цього глечика? Згадайте оті фікуси, які на паровозі на тому. Де вони їх взяли, ці фікуси? Воно культивується з покоління в покоління. Вони визволителі, вони нас боронять, вони прийшли з добром, і тоді, тому їм все дозволено. І це робить пропаганда, і вона створює оцей образ солдат-рібенка «не обідіт». А з іншого боку, вони ж себе не уособлюють цим образом. Там є картинка, як Потьомкінська дерівня, да? Там є картинка, там ота красива Росія, яка дається в пропаганді ще з часів Царської імперії, вони це продовжують. І є реалії. Я тут тихесенько собі, ніхто не побачить, візьму там кавомашину або там ще щось, а там десь вб'ю. Таке буває, це ж війна. Таке буває, бо побідітелі не судять. Ті самі воспоминання учасників Второї мірової війни, коли йшла річ о том, що німецьких жінок, да і не тільки німецьких, жінок, їх просто насилували, а дітей, які в цей момент лізли, їх відстрілювали. Заходили в дома, і там лежали старі жінки, і у них в проміжності були засунуті бутилки, телефонні трубки і тому подобне. І ми це бачимо зараз. От при цьому, що ж робить журналістика? Вони повинні сидіти потім на скам'ї підсудимих разом з тим, хто вбив? Це злочин, це злочин за будь-яким міжнародним правом, і це підбурення до війни, і це, звісно, фіксується сьогодні і журналістами. Дуже складно довести цей формат злочину. Чому? Тому що він сьогодні під Харковом, завтра він під Маріуполем, і це якась ефемерна одиниця. Іванов. І таких Іванових, на жаль. Є фотографія. Спасибо, цифрові технології. Ми всіх знайдемо. Єлена, так все-таки, що должно так щелкнути в чоловіке, щоб він взяв і убив дитину, і при цьому чувствовал себе героєм?
Я хочу продовжити. Да? Тобто ми поговорили про два фактори. І наступний фактор – це зброя. Розумієте, коли людина бере зброю, в неї змінюється емоційний стан. І людина повинна мати таку психологічну готовність до того, щоб носити зброю, застосовувати зброю. І мені не хочеться думати, що такі от страшні дії робили професійні військові. Не хочеться, розумієте? Тому що професійного військового його навчають, як воювати. Він знає правила війни. Він знає, як адекватно застосовувати зброю. І коли виникає агресія, про яку ми говорили, да? Одна справа, коли вона виникає в бою, і коли людина за допомогою цієї агресії захищає себе. А інша справа, коли людина виявляється така агресія по відношенню до мирних. Оце страшно. І мені здається, що оці люди, про яких ми говоримо, про окупантів, да, яким навіювали, що вони побідітелі, що вони визволітелі, що вони там визволяють російських людей. Тобто, коли вони зайшли на територію України і побачили супротив, це був такий, знаєте, розрив шаблону. Тобто, виник стан фрустрації. Фрустрація – це неможливість задовольнити свої бажання, потреби. І вони побачили, що, по-перше, чинять супротив ЗСУ, чинять супротив мирні жителі, кидаються на танки, і навіть люди мирні збираються і виїжджають. Тобто мені здається, що вони не змогли цього пережити. Як це так? Я освободитель, мене повинні зустрічати, а тут мене чинять супротив, і взагалі люди тікають. І це був такий, знаєте, один із факторів, який сприяв тому, що у деяких людей виникала агресія. Я хочеться вірити не усіх, да, якщо ми поставимо 100 осіб, таких найманців, окупантів, то обов'язково 5-10 таких будуть, які будуть проявляти агресію. Наступний фактор – безкараність. Я не думаю, що командир взводу не розумів, що роблять його підлеглі. Тобто це така, знаєте, був негласний дозвіл, мені так здається. Я приведу вам потім примір якраз таких дій командирів. У нас маємо запитання від наших глядачів. Вам слово, будь ласка. Моє питання стоїть у тому, що багато країн, котрі були імперіями, мають свої темні сторінки. Це опіумні війни від британської сторони, конкістадори від іспанської сторони, нанкінська різня від японської сторони, певна річ табори смерті Німеччини. Чи є можливість того, що після розгрому Російської Федерації Росія стане цивілізованою країною, як стали після своїх поразок і розпадів Британія, Іспанія, Німеччина та Японія? Наверное, Альберт? Да. Ну, давайте я спробую. Дякую за питання. Ну, розумієте, ви навели приклади країн, наприклад, Британії. Вони себе і до розпаду імперії вважали все-таки цивілізованими. Да? Це все-таки ключовий момент. Якщо говорити про питання цивілізації, чи стане Росія цивілізованою після програшу в цій війні і, можливо, якогось розпаду. Це складно говорити. Скоріше за все, що я таких перспектив не бачу. Ну, мені, принаймні, вони не видаються, тому що ми говоримо все-таки теж про певний такий ментальний тип населення, який компенсує, умовно кажучи, необлаштованість власного побуду, бідність, неможливість себе реалізувати. Вони компенсують себе такими імперськими ідеями. Тобто ці ідеї для них, причому ефемерні, абсолютно, для них внутрішньо виявляються більш солодшими, ніж наявність, ну, умовно кажучи, унітаза в будинку. Для них це важливіше. Тому, скажімо так, ці імперські ідеї, мені здається, що вони, тим паче, вони всіляко культивуються фільмами, літературою, оцим публічним простором. І в даному випадку ми бачимо, мені здається, такий феномен, коли люди намагаються рухатись вперед, але при цьому обернуті повністю назад. Да? Тобто, я переконаний, що вони колись впадуть, да? Ідучи таким чином. Але сказати про те, що відбудеться ця зміна, мені здається, що ні. Принаймні, я на сьогоднішній день таких не бачу передпосилок. Я нашому гостю посоветую посмотреть фільм «Заводной апельсин». Старий, класний, тяжелый. И там как раз-таки очень хорошо показано, как перевоспитывали. Германию перевоспитывали также, заставляя приезжать в концлагеря.
И там были случаи, когда люди говорили: нет-нет-нет, что вы, на самом деле, это вы просто подстроили картинку, не было здесь никаких убийств, это все неправда. Но правда и реальность, она такая. А у нас, кстати, есть видео, как выглядят те самые русские солдаты и русское общество. Россия! Россия! Смотрите, ну какая богатая страна! В том, что она вам протянула руку помощи, а вы не оценили. Не убей, это когда, ну, гражданских, может, каких-то, тогда она, конечно, несовместима там. Помощь, руку помощи, оказывается, они нам протянули. Оксана, до вас питання. Ну, дивіться, якщо це допомога, якщо звільнення, чому російська пропаганда, весь час про це говорячи, а на практиці знищують, випалюють мирні міста, де ні військових частин, ні якоїсь військової бази, нічого немає. Да, ну ми бачили драмтеатр, ми бачили роддом, ми бачили, я із Кременчуга, ще раз повторяю, торговий центр в Кременчугі, де погиб син моєї подруги. Просто чоловік, який працював в Комфі. Він не прийшов домой, тому що якоби там щось комусь показалось. Ну нікому нічого не показалось, його просто убила російська ракета. Що це за така рука допомоги? Повністю з вами згодна і з вашою реакцією також повністю її розділяю. Розумієте, Росії не потрібні землі. Росії не потрібна територія, вони не можуть впоратися з власною територією. І саме тому ця тактика випаленої землі, яку вони застосовували в Сирії, ви згадували Алеппо, так? Які вони, коли вони визволяли Абхазію, коли вони наводили лад у Придністров'ї, вона вся ця тактика, вона доводить, що їм потрібен факт завоювання. І все. При цьому, якщо б їм потрібно було, як вони кажуть, там, звільнити нас у лапках, так, і навести на нас їхній російський мір, да, то вони б не чіпали населення, вони б не чіпали інфраструктуру, бо вона їм буде в майбутньому потрібна. Не потрібна їм ані інфраструктура, ані люди. Їм потрібен, галочка, нова територія, нове завоювання, те, що вони можуть продати своїм виборцям, і що виборці дуже непогано з'їдять і далі підуть голосувати. І написати в книжках потім, що ми звісно, це... Звісно, звісно. В цьому контексті, безумовно, хотілося б знову долучити саме історика до нашого спілкування. От тактика випаленої землі, так? Звідки ці витоки почалися? Куди? Скільки нам століть потрібно відійти назад? Ну, якщо вести мову про тактику випаленої землі, то і сама ідея, і сама реалізація і починається з того моменту. Ну, мені здається, просто в різні періоди були і різні прояви. В принципі, це з перших протистоянь, да? Тому що... Да? Невідомих нам на сьогодні, без сумніву, конфліктів, сивій давнині, тому що знищення ресурсу – це потенційно знищення того, хто наступає. Да? Тому що якщо людина приходить на ту чи іншу територію і знищений ресурс, ну, вперше, спочатку це було що? Спочатку це були продукти харчування знищення. Да? Це були знищені, умовно, знищувалися, умовно кажучи, якісь комори з зерном і тому подібні речі. Але по ходу з розвитком людської цивілізації зрозуміло, що отаких маркерів їх стає все більше. – І чим далі ми будемо спостерігати, особливо в новий час,
світової історії, що знищення подібного роду ресурсів, воно спостерігається. Ну і пік, в принципі, 20-те століття, без сумнів, да? Тому що коли активно розвивається індустрія, щоб індустріальні об'єкти не потрапили до рук ворога, з одного боку, да, коли радянські війська відступали, не теж використовували тактику знищеної землі, підривали мости, заводи, шахти навіть разом з робітниками. З якою метою? Щоб це не досталось супротивнику. Але враховуючи сучасні види озброєння, ми бачимо, що це тактика, ну, умовно кажучи, випаленої землі йде на випередження. Да? Тобто це не знищують не ті, хто відступають, а ті, хто наступають за рахунок своєї артилерії, вони це знищують. І тут правильно сказала колега, це говорить про те, що в принципі їм ця територія не потрібна, їм ця інфраструктура не потрібна з однієї простої причини, тому що перед ними стоїть задача захопити за будь-яку ціну. І це, власне, головне, за будь-яку ціну, незважаючи на життя власних солдат, незважаючи на життя мирного населення, і, в принципі, не говорячи вже про якусь інфраструктуру. Про неї взагалі мова не йде. Ви знаєте, от, простіть, чесно говоря, мені все равно, какую вони заплатять за эту цену. Пусть платять і подороже. І на кожному кілометрі. І прям так, щоб там поля потім росли, після того, як вони семечки в карманы положили. Вопрос в другому. Почему мы сейчас, не видя этого раньше, ведь если взять Вторую мировую войну, было четкое разделение, сюда пришли союзники, сюда пришло СССР. И разница того, что оставалось на этих территориях, колоссальная. И вот сейчас то же самое, ведь есть высокоточное оружие, которого оказалось в России нет. Есть огромные способы для того, чтобы уничтожить что-то точечно. В России снова нет. Они просто стирают все с лица земли. Но при этом остается слово «освобождают». От кого? Ну, розумієте, все це знали. Тобто говорить, що прямо про це не говорили, це інше питання. Да? Але, умовно кажучи, люди наближені до військових кіл і да, між собою і на кухні, дома говорили про реальний стан речей. Інша справа, що про це вголос не можна було говорити. І да, ті, хто потрапили, умовно кажучи, в якусь зону окупації союзників, їм більше, наприклад, ясно, що більше потолонило, чим тим, хто потрапив в радянську зону окупації. Всі про це говорили, знали, але тут правильно сказала моя колега, і це... проблема людської цивілізації, що переможців не судять. Тобто і все, на все закриваються очі. Тобто це така ну, природа. Ну, були в історії случаї, коли судили победителі. Ну, були же судебні процеси були, але і посадки. Це винятки, абсолютно винятки. Якщо говорити про, розумієте, велика проблема, що, да, от я займаюся теж даним проблемою в історичній ретроспективі стосовно Другої світової війни. У нас навіть ті, хто брали участь з боку нацистської Німеччини у злочинах, знищували там цивільне населення, не над цими були судові процеси. Тобто до десь ну, відсотків ну, і 40 не посадили, розумієте? І 40% не було судових процесів над тими злочинами, що були здійснені, власне, окупантами, агресорами. А якщо говорити вже про ті злочини, які здійснені ті, хто, да, умовно, чи визволяли ці території, в даному випадку мова йде про Червону армію, то на неї, як правило, закривали очі, ніхто взагалі на це не дивився. Тобто тут це недосконалість ані судової системи, в першу чергу, да, оцих юридичних інститутів, просто-напросто недосконалість. Но тогда мы как раз-таки вот попробуем из той далекой истории вернуться чуть-чуть поближе. Все еще останемся в 20 веке, но придем в Чечню, 90-е годы. И как раз-таки, Елена, пример. Это Буданов, герой России. Он же просто легенда для каждого солдата российского. Вы если спросите, они вам сразу скажут, да это же наш полковник, это же такой молодец. А из его объективных заслуг... Это кинутая граната в гражданский дом и изнасилованная девочка чеченская на глазах там практически у семьи, да, которую расстреливали при этом. И его посадили. Вот у меня вопрос снова к вам. Мы говорили о тех как раз-таки солдатах, у которых есть командиры. С такими командирами что будет с солдатами? Але перед тим, як пані Олена відповість, я уточнення і певне додання до нашої розмови. Дивіться, формат вижженої землі – це в першу чергу наказ. Наказ – це батько-командир. Дайте на прикладі Буданова і інших саме портрет цього командира, який дає наказ і робить те ж саме, і сам в якості прикладу. Ім'я Вова можна не називати.
Я розумію. Ну, дуже складно, тому що ми не знаємо, ну, скажімо, таку людину, да, вона, якщо з психологічної точки зору, ми можемо розглянути причини, їх визначити, як ми, якщо ми маємо людину. А тут такий, знаєте, образ орієнтовний. І ми вже говорили про те, що от мені здається, що керівництво Росії, це з їх точки зору дуже така, знаєте, хитра, хитрі психологічні технології. От ми говорили про тих людей, які там живуть в не дуже таких зручних умовах, да, де немає там електропостачання, можливо, в домі, де немає зручностей. І таких дуже багато. Це такий людський ресурс в Росії, який вони дуже швидко можуть призвати до армії, і ці люди будуть робити те, що їм скажуть. За гроші, за якусь там навіювану ідею, за те, що, для того, щоб самоствердитися, да? Бо він там ніхто, а тут він освободитель. От. І він буде виконувати будь-який наказ. Я не думаю, що накази віддаються так от прямо, да? От іди і вбивай. Тобто людей підводять під цього, під це. І саме обирають таку категорію людей, які не будуть думати, а будуть це робити. А командир, він просто може спостерігати. Але командир інколи, коли той докладає по рації, каже, бачу, везуть дітей. Що робити? Пропускати? Він каже, буксоти. Угу. І маємо питання від наших глядачів. Будь ласка. Так, у мене питання. Ось всі ми знаємо про злочини радянського солдата вже у Німеччині у 1945 році. І їх не покарали, та чи не вже вибачили їх самі німці? Дякую. Питання до істориків, чи все ж таки до юристів? Я думаю, до істориків. До істориків, добре. Ну, знову ж таки, да, ми говорили про те, що переможців, да, не судять. Ті злочини, які були вчинені, абсолютно більшість не залишились безкарними. І все це підтримувалось, да, про те, що ми сьогодні говорили, навіть не то, що негласною такою згодою, все це підтримувалось прямими наказами. Люди, які брали участь у, ну, знову ж таки, да, категорія звільнення або окупації Німеччини, які залишили і мемуари, і які свідчення свої залишили, вони говорили, що їм фактично давали декілька днів на те, щоб можна було розграбувати місто. Да? І фактично, в який би ти будинок не входив, все, що ти міг з собою взяти, все воно ставало твоє. І тут, власне, мова йде про да, рухомі і людей, да, і нерухомі, скажімо так, моменти. Тобто людина теж ставала твоєю. Ти з зброєю, ти солдат, ти переможець. Ну, знову ж таки, в Радянському Союзі все це намагались загнати в категорію покарання. Да? І коли про ці випадки говорили, то завжди приводилось приклад, що ага, в цього солдата, у нього на батьківщині від рук нацистів загинула вся родина. І тому як я можу йому заборонити, щоб він відомстив? Розумієте, тут відбувалася така підміна понять. Тобто, знову ж таки, на цю юридичну площину абсолютно очі закривались, і тут уже включалась така, знаєте, моральна згода. Ну, він має моральне право на те, щоб відомстити. Да? Це око за око. Тому це теж абсолютно підживлювалось. Ну, німці вибачили? Німці вибачили, розумієте, німцям за скільки років після Другої світової війни їм настільки нав'язали співвідчуття вини, що вони, в принципі, вони готові, не то, що не, тут категорія навіть не вибачили, вони готові були про це забути, не говорити, зробити вигляд, що вони не чують, не бачать і не знають, тому що її злочини, які були здійснені режимом Гітлера, вони і за масштабами, і за кровавістю, вони були набагато більше, тому в даному випадку це більше зло, воно фактично собою закрило, і це дрібне зло, воно фактично загубилося. І тому, якби німці і піднімали цей голос, їм зразу сказали, а подивіться на табори смерті, а подивіться на Бабин Яр, а подивіться на знищені села і міста. І тут цей голос, він просто-напросто загубився. Ну, все правильно. Німцям дійсно привили тоді чувство вини, але ми пам'ятаємо ще венгрів, чехів, яких теж освобождали, совєтські солдати. І теж відбувалися просто ужасні речі. Да, але потім і Угорщина, і Чехословаччина, вони ж всі потрапили в зону радянського впливу.
І вони в совєтської окупації говорять. Ну, говорять, да, можна говорити радянської окупації, але далі вже все таки некоректно вживати поняття окупація. В принципі, вони були в цьому таборі соціалістичному, да, оцій соціалістичній родині. І зрозуміло, що говорити про ці злочини. Ну, Чехія спробувала, да, всі ми знаємо, що в Празі відбулось, коли спробували вони якось відхилитись, да, від, умовно кажучи, курсу цього радянського партії. Чим це закінчилось? Тому було прийнято негласна згода між собою мовчати. Да, ми про це говоримо. Так, то, що ви говорили про сім'ю, це аб'юзом називається, це уголовно наказуємо. А я пропоную... Зараз, один момент, юристу потім. Я все пам'ятаю про юриста, прошу прощення, але я поки не відсиплюсь від вас. Будь ласка. Это правда, что Сталин говорил, когда ему рассказывали, что творятся ужасные вещи, и во время освобождения той же Чехии насилуют женщин, грабят, убивают? Он говорил, а людям надо отдохнуть. Ну, скажімо так, 100% я не знаю, чи він це говорив чи ні, але припустити, що ця логіка відповідає духу того часу, да, це про те, що ми з вами... Це солдат, який, особливо, коли мова йде про піхоту або про танкістів. Розумієте, це ж тут питання ще і сприйняття жінки, да, і що в цьому суспільстві є поняття сексуальної культури. Да, радянське суспільство, та й не тільки, да, суспільство перше середнє 20-го століття, це з однією сексуальною культурою, де, в принципі, хто сильний, той і може домінувати в стосунках. Коли це армія, це, в принципі, це було для них нормально. Тобто тут для багатьох це було нормально у мирний час, розумієте? А коли мова вже йде про війну, коли тобі, в принципі, да, ти зі зброєю в руках і твори, що хочеш, тому... Именно поэтому в Дании на последнем Рамштайне, когда давали оружие Украине и говорили о том, что еще дадут, сказали уничтожьте их. Ну и, конечно, вопрос к Евгению. До Евгена и саме в тому контексті, про що ми говорили кілька хвилин тому. Дивіться, юридична площина фіксування злочину. Він може бути різний. Фіксація. Або це свідки, або батько-командир, якщо він бачить, що його підлеглий порушує закон, вчиняє саме військовий злочин. Але якщо цей батько-командир разом із підлеглими також вчиняє ті ж самі злочини, чи є це круговою порукою, скажімо так? І питання ось в чому. Це на державному рівні в РФ зараз поощряється всіми руководителями країни. Там нет нормальних, там есть нацисты, от мала до велика. Их надо уничтожить. Что с этого привода скажете вы? Дякую за запитание. Запитание цікаве, по сути, своей, але відповідь, я думаю, буде така. Те, що поощряється ли? Дійсно. Вважаю, що саме від верхів, від влади Російської Федерації спускаються всі накази безпосередньо до керівників військових структур, керівників військових структур безпосередньо до своїх солдатів. Це однозначно. Можу сказати з впевненістю, що спецслужбами України, коли тільки пішла агресія Російської Федерації, вже зафіксований факт, що саме була вказівка зверху, те, щоб місцевих не торкались взагалі. Тобто, щоб не було ніякого ні психологічного, ні фізичного впливу. Це було таке. Далі, коли відбулася зміна? Відбулася зміна тоді, коли дійсно приходили до населених пунктів, населені пункти, мешканці населених пунктів говорили про те, що, шановні, до побачення, ми вас тут не ждемо, не потрібен нам русський мір, не потрібно нам ваше освобождення, до побачення. Після цього відбувся злам. Злам який? Тобто, яка реакція відбулася? Якщо не хочете по-хорошому, значить буде по-поганому. Тобто іншого ніякого немає. От. І потім ми бачимо те, що ми бачимо. Тобто це повністю стерті з землі міста, це насильство, це вбивство мирного населення. Тобто ми можемо це бачити по Бучі, ми можемо бачити Маріуполі, Оленівка, тому сам є такий самий приклад. Тобто все йде по наказу. Але тут питання чуть в іншому виникає. Є
В інтернеті ми можемо це бачити, де військовослужбовці запитують, що, навіщо ви це робили? У нас був наказ. Так ви розумієте, що це військовий злочин. І тут пауза. До речі, ця пауза була не тільки у відношенні там простого вояка. Ця пауза, наприклад, була, коли допитували пілота Російської Федерації, і йому говорили, ви ж розуміли, куди ви кидали свої бомби. У мене був наказ. А ви ж розумієте, що це був злочинний наказ? І знов-таки пауза. До речі, недавно є така інформація, пройшла те, що уже пілоти Російської Федерації, вони розуміють, що вони в даній ситуації будуть крайніми, вони вже вимагають від своїх керівників, щоб їм давали накази саме письмові, от, щоб себе якимось чином убезпечити. Але питання в іншому. Знов-таки, якщо він це зробить, то це буде знов-таки злочинний наказ. І все ж таки, як буде безпосередньо керівництво покарано, так і безпосередньо буде покараний сам пілот. Ну, і тут, як говориться, нравиться, не нравиться, да? Ви розказували. Так, ще, в тому контексті, що сказав пан Євген, питання до Оксани. Скажіть, наскільки зараз розпропаганді складно приховувати злочини, які створює рідна армія? Ну, ви розумієте, російській пропаганді ніколи не було складно щось робити. Вони просто брешуть, і вони це за теорією Геббельса, так? Якщо ти 5 разів скажеш брехню, то люди сприймуть її як правду. Тому вони тут не переймаються. І тут є один момент. У них викривлена не лише система світосприйняття, у них викривляється комунікативна модель. Ми в 21 столітті, зараз 22 рік. Хто сьогодні за оцією програмкою дивиться телебачення? Ну, вибачте, будь ласка, але є дуже багато альтернативних ресурсів. Росія дивиться. Росія дивиться, і вони кажуть, забирайте свій інтернет, він нам не потрібен. Тому немає там загрози щодо того, що вийдуть злочини в онлайн, що будуть вони оприлюднені, бо вийде з Кабієва або ще хтось і скаже, ні, такого не було. Згадайте, будь ласка, вибухи у Криму. Що було? Яким чином? Дуже багато фіксованих було повідомлень, викладено в інтернет. Що сказали там? Головотяпство, да? Да, пусть більше курять. Євгеній, все-таки я хочу по вашому відповіді уточнення одне докинути. Ведь у нас в Україні вже є случаї, коли солдат осудили за вбивство гражданських людей, російських солдат. Они совершили военное преступление, расстреляли, причем расстреляли гражданских по приказу своих командиров. Але було визначення, що ми погоджуємося, явка сповінна, так називаємо варіант. Так, наскільки так. Я розумію? Я хотів би навести деякі аналітичні цифри, з вашого дозволу. То дійсно, за результатами правоохоронних органів, за 5 місяців 120 осіб підозрюються у воєнних злочинів. З них 6 осіб, це ті, які вже притягнуті до кримінальної відповідальності у відношенні них є вироки суду першої інстанції. Це дійсно таке є, і це вже є на сьогоднішній день. Більше того, скажу, що 23 тисячі воєнних злочинів вже зареєстровано в Україні. Впровадження правоохоронних органів більше 400 справ. Тобто суми грандіозні, на жаль, вони, цифри грандіозні, на жаль, вони додаються. Більше того, правоохоронні органи також уже є достовірний факт того, що стосовно, хотів би перейти до геноциду українського народу, і те, що Російська Федерація планувала все ж таки в Україні застосувати цей геноцид, і це планування, воно відбулось на початку 2021 року. А чи є кримінальна стаття геноцид в Кримінальному кодексі України? Є. От, вона дещо видозмінена, але суть її такою, що дійсно можна притягувати, але це вже, розумієте, це вже на міжнародному рівні. Тому що геноцид повинна признати не тільки постраждала держава, а й саме спільнота, цивілізована спільнота. Ну і слава Богу, що вже є країни, які теж признали, що все, що творить Росія в Україні – геноцид. І у нас є питання.
Ми переглянули відео стосовно того, як росіяни до нас ставляться. Чому вони так до нас ставляться? Чому, коли вони бачать, які злочини робить їх армія, вони пишуть «Открою за це бутилку шампанського, правильно, делайте це далі». Чому вони, за що вони так до нас ставляться? Тут просто, як будто мислі считала. І у нас є відповідь в нашому відео. Как думаешь, в чем причина конфликта России и Украины? Потому что не того президента посадили в Украине. КВНчика. Я считаю так, что он неправильно все делает. А были другие кандидатуры на пост президента? Я бы старого ставил, который был. А кто был? Лукашенко. А и ты считаешь, что Лукашенко, как у президента Украины, была правильная политика? По крайней мере, до этого войн с ним не было. Ну, таких серьезных, как сейчас. А почему Лукашенко ушел с поста президента Украины? Потому что закончился его срок. И чем сейчас занимается Лукашенко? Не знаю, не интересуюсь его жизнью. Ну, ты считаешь, что если бы Лукашенко остался президентом Украины? Думаю, да, такого бы не было. Кто такие бандеровцы? Украинцы. Почему их так называют? Поддерживают движение бандеровцев. Кто такие бандеровцы? Украинцы. Почему их так называют? Потому что они поддерживают движение бандеровцев. Кто такие бандеровцы? Начинатель этого движения имел фамилию Бандера. А кто это такой? Человек, который устроил Майдан. Майдан? Да. А кто такие бандеровцы? Во время войны я слышал, что они помогали там, ну, немцам. Это из истории, если... Бендер, Остап Бендер или кто там был какой-то тип. А чем прославился Остап Бендер? Ну, что-то вроде он людей пытал или сжигал, или еще что-то делал. Помогал нацистам. Что такое нацизм? Действия против своего государства, какие-то незаконные действия. То есть нацизм — это предательство своего государства? Ну, да. А национализм — это что? Национализм — это поддержка своего государства. То есть нацизм — когда ты предаешь государство, национализм — когда ты его поддерживаешь? Наверное. Что такое нацизм? Когда людей пытают, убивают. Нарцизм. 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 То есть в целом жестокое отношение с людьми можно назвать нарциссизмом. Да. Что такое нацизм? Может быть, это когда люди, ну, люди нормально ко всем относятся, ко всем национальностям. Кто такие либералы? Придурки. Можете объяснить, почему либералы придурки? Ну, потому что, ну, ничего хорошего они не дают. Вообще, и моей семье, и вообще всему населению. А кто это такие, чем они занимаются? Я за них никогда не голосовал, потому что мама с папой мне не разрешали за них голосовать. Мама с папой не разрешали голосовать за либералов? Потому что они их не переваривают. А почему? Ну, они в советские времена сделали очень плохие вещи. Зарплату не давали. За колбасой стояли в очереди, например. То есть либералы – это люди, которые не выдают зарплату, задерживают ее и заставляют стоять в очередь, да, за колбасой. Да, мне так сказали родители. Либералы в советские времена были отвратительными людьми. Ну, а кто это такие, вы до конца не понимаете. Партия. Это партия вот какая-то единая вот у них. Ну, не делают для людей ничего. Это вот эта вот единая партия либералов? Да, да, да. А где эта партия базируется? Это какая-то российская партия? Естественно. Кто ее возглавляет? Он уже умер. Жириновский был. Жириновский возглавлял в России Единую партию либералов. Единую партию, да. И кто пришел на его место сейчас? Без понятия. То есть на данный момент Единая партия либералов осталась без своего лидера? Пока не знаю, кто, да. Кто такие либералы? Ё-моё! Это люди, которые противостоят демократам. Либералы противостоят демократам? Нет, я хрень сказала. Извините, пожалуйста, у меня прямо этот вопрос вызвал внезапно шок. Кто такие либералы? Ну, это люди, которые избираются в Госдуму. Кто такие либералы? Понятно. Мне они не нравятся. Почему? Политика их не нравится. В чем она заключается? Ну, в основном по поводу всяких этих транссексуалов, всяких меньшинств. Вот эта тема мне не нравится. Это основное направление в политике? Мне они не нравятся, либералы. Кто такие либералы? Политические деятели. Которые что? Я бы сказал, что они не очень хорошо себя ведут по отношению к своему же народу. В чем это заключается? Ну, если говорить грубо, в обсирании своего же народа, своей же истории. А если им говорить, что вот нет, это не так, они говорят, вы не правы, вот правы только мы. Кто такие либералы? Ну, враги в основном. Прежде всего, в контексте, так сказать, отношения к рядовому народу и отношения к государству. Что такое демократия? То, что все за деньги. Демократия, знаешь, когда все за деньги. Да. Ты имеешь в виду какие-то товары и услуги за деньги? Ну, товары, услуги, работа также. Все у нас демократия в стране. Демократия, то есть это именно финансовая модель поведения в обществе людей? Да, я считаю так. Когда все строится на деньгах именно? Да. Что такое демократия? Когда все равны, у всех все одинаковые. Одинаковые квартиры, одинаковые дома, одинаковые возможности. Ни больше, ни меньше. Какой-то коммунизм, нет? Ну, чуть-чуть я, возможно, путаюсь, но скажу так, да. Что такое демократия? Это когда мало денег, людей. При демократии люди испытывают финансовые сложности. Думаю, да. Это происходит во всем мире, либо у нас в стране? В стране. В нашей стране, то есть из-за демократии у людей мало денег? Думаю, да. Вот так вот, понимаешь? Вот так все происходит. Все одинаковое. Все одинаково, все демократия, все либералы и Остап Бендер. Ну и вопрос тогда... Мабуть, вам... психологині все ж таки, да? Да, к Єліні. Да. Єліна, хто ці люди? Ну, розумієте, це така категорія населення, яку дуже вигідно тримати біля телебачення,
так, і нічому не навчати. Тобто в Росії, ну, мені здається, що це такі дійсно, скажімо, технології, які не дозволяють людині думати, не дозволяють критично мислити. І там дуже класно розроблена така система впливу на людей, розумієте? А для того, щоб добре впливати на людей, їм треба створити якогось ворога. Ну, до недавнього часу це була Америка. Тобто будь-якого росіянина спроси, вони казали, що Америка – це ворог, вони хочуть нас знищити. І на цьому можна було дуже-дуже грати, розумієте? І от ми побачили, що тут дають інтерв'ю молодь. Ну, мені дуже складно, я не дивилася такого ролика, мені дуже складно оцінювати цих людей, цих дітей, які, скажімо, знаходяться в такому, знаєте, ну, тобто, напевно, в них такий дуже вузький простір інформаційний, да? Тобто це телебачення, певні якісь програми, які вони дивляться, і їм, напевно, не дозволяють розбиратися в цих от термінах. Ой, ну слушайте, що значить не розрішають? Руки приковали, інтернет отрізали. Ну що значить не розрішають? Ну як, чоловік, значить, не інтересується. І я розумію, чому Артур звернувся саме к вам. Тому що ми бачили, що спасибо нашим колегам, цей опрос був зроблений не в глибинці і навіть не в Екатеринбурзі. Це столиця. І там такі люди. І це вони знають. І повертаючись до того, про що зараз ви сказали, Оксана, це в тому числі вплив розпропаганди. Чим, ну, пам'ятаємо, покійний Задорнов казав про американців, вони тупиї. Ну, це вихована тупа нація, яка по наказу піде і воювати куди? Куди скажуть, туди і піде. Ну, на самом то деле, просто тупими людьми управляти проще. Нет критичного мислення, нет вопросов. Вибачте, але вони себе тупими не вважають. І подивіться, будь ласка, останнє опитування, де росіяни до сьогодні кажуть, що вони та нація, яка найбільше в світі читає. А далі ми можемо подивитися кількість, ну, просто проданих книжок, так, на тисячу населення. Вони вважають, що у них найкраща література, найкраща культура, ну, далі пішов балет і все таке інше. І при цьому вони наштовхані оціми гаслами, які випадають із... Давайте так, із мозку, давайте так краще сказати, людей у певний час. Тварь ли я дражаще, или право имею, да? Богоносний народ і так далі. Пушкін наше все. Якщо ми далі пропитаємо... Мені би чайку напитися. Да, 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 да. Угу. Да, ви повністю з вами згодна. І далі, якщо спитати цих людей, ну навіть як звуть, цих письменників, що вони написали, чи читав ти їх, то вони не скажуть. Цього не потрібно, цього досить. Досить людям того, що дає пропаганда, нав'язуючи їм оцю модель найкращого, найрозумнішого, найсильнішого, наймогутнішого народу на світі. Їхня оця скрепність, вона, ну, тримає все. І цього досить. Насправді цього досить. Хліба і зрілищ. Ну и, пожалуй, на этом нам сегодня придется закончить, потому что наше время, к сожалению, не бесконечно. Мы бы с удовольствием продолжали бы эту дискуссию с вами снова и снова. Но я думаю, что сегодня... Мы ставить крапку сегодня не будем. Да. Мы три крапки. Адже будемо з кожним випуском повертатися до цієї теми, адже будемо більш обізнані. І кожен зможе зрозуміти. Дякую всім, хто приймав участь у нашому випуску, в якому ми разом з вами і нашими експертами спробували торкнутися теми «Рашизм. Портрет окупанта». Розставити акценти нам допомагали Олена Диса, психологиня, кандидатка психологічних наук, кандидат історичних наук Альберт Венгер, кандидат філологічних наук Оксана Кирилова, журналістка, та кандидат юридичних наук Євген Щербина. А з вами були Євгенія Гамза і Артур Терещенко. І сьогодні ми зробили черговий крок до згуртування нації та перемоги над російським агресором в інформаційній війні.
Мы с вами прощаемся, а вы смотрите тот самый портрет оккупанта.